Я почав малювати портрети відомих українців. Зразу розкажу причину, чому я почав це робити, тому що за часів такого творчого, активного громадського життя в мої руки потрапляли якісь там брошурки і книжечки про біографії відомих патріотів, величних українців. Але коли ти бачиш фотографії, наприклад, того самого Ніла Хасевича, вже розстріляного, наприклад, да, загинувшого, або Романа Шухевича з отвором у скроні, або змордованого Василя Вишиванова в буцигарнях Лук'янівки, то я уявив собі, якщо я, наприклад, молодий хлопчик, там 15 років, або, не дай Бог, ще менша дитина, і мені в руки потрапляє така література, то я думаю, якщо я буду патріотом і оберу такий самий шлях, то в будь-якому випадку автоматично мене чекає отакий от кінець, так, в будь-якому випадку. От. Хотілося б більш оптимізму і перемог. Тобто ми маємо бути заточені на перемоги, тому що, на мою думку, найпрофесійніший вояка – це той, хто перемагає ворога, залишається живим, повертається додому, продовжує народжувати дітей і розбудовувати свою державу і особистий будинок. Ну, взагалі, ідеальний воїн, на мою думку, це взагалі той, який береже свою країну і ніколи не доводить до війни. Тобто, це так само, як і ідеальний пожежник. Це не той, хто в пожежі рятує якусь там дитину на руках, а той нудний пожежний, який приходить з актом, да, і штрафує всіх тих, у кого не на належному місці або зовсім не висять там вогнегасники, і люди порушують правила пожежної безпеки. От. І в мене виникла ідея почати помаленьку малювати величних українців, коли вони сповнені життям, коли вони закохані, коли вони веселі. Так, помаленьку вони зібралися в великий такий календар під назвою «З найнаших». Тобто всі портрети, календар ми забули. Таке буває. Але там от, буквально там 500 метрів можна буде прийти, і там вони ще там їх пару штук залишились. Спочатку з'явився великий календар «З найнаших», тобто ми їх з Наталією розфасували по місяцях з їхніми портретами, з великими відомими цитатами, фразами і з інформацією про кожного з них з іншого боку. Зараз вже цей останній календар, який вийшов 2020 року, він вже зроблений так, що коли закінчується рік, можна буде його розрізати на такі портретики, навіть з обкладинки можна зробити такий футлярчик і використовувати в школі, наприклад, як наочність, або можна навіть завісити там кабінет історії або літератури. Зараз ми вже на 2021 рік будемо об'єднувати і проєкт «З найнаших», і проєкт «Битва за землю рідну». От у нас є книжечка «Битва за землю рідну». Тут зібрані здебільшого переможні битви оборонців нашої землі від Святослава Хороброго і так аж до Донецького аеропорту. Тому що я вважаю, що Донецький аеропорт переможний, як би то не було. От. Ця книжка не дарма така тверденька, невеличка і коричневенька, тому що ми її планували, в принципі, для наших бійців, щоб наші бійці знали історію переможного українського війська. Тому що так само виникла проблема, так само, я скажу відверто, від злості і безпорадності я почав малювати портрети величних українців, так само і це. Тому що я пам'ятаю, що з перших днів російсько-української війни, коли гурт «Твінта» почав їздити на фронт, ми розпочали таку акцію під назвою «Гітара для солдата». Тобто ми в соціальних мережах зробили такий клич, збирали гітари від звичайних людей, тобто ну, у багатьох з вас навіть там гітари валяються на шафі або десь там за диваном, і ніхто на ній не грає. Чому ці гітари не відправити на фронт для солдатів, які вміють грати? І от в першу нашу поїздку зібралося десь біля 45 гітар, тобто у нас бус весь повний був гітарами, навіть не знали, куди їх там. То ми ці гітари навіть кидали в танки там нашим хлопцям і залишали на блокпостах. Але от перша наша зустріч, перший концерт біля Старобільська, я так пам'ятаю, я дав гітару хлопцю зводному, який вмів грати на гітарі. Він тут взяв, зараз я заспіваю, і починається. Скорей би дембель, бля, ребята, ми сьогодні. Я думаю, що йолки-моталки. Мало того, що російську мову, ти ще й про дембель, про радянську армію. Тобто хлопці наші зовсім не знають про історію українського війська. Звичайно, ми там і робили вже співаники, і навіть зараз є ідея робити майстер-класи, як виконувати
пісні і репертуар гурту «От Вінта», і знову ж таки пісні «Січових стрільців», і у всіх їх якби розвитку армії УНР. Так, щось я від там і відійшов. Так, зовсім старенька книжечка, але ми її перевидали, «Мазепа. Крок до правди». Це ілюстрована біографія гетьмана Мазепи. Ну, я сподіваюся, що всі знають, не треба говорити, хто це такий. От, від самого початку до самого нещасного кінця. Ну і самий такий свіженький, ще гарячий варіант – це ілюстрована історія, збірка, можна сказати, ілюстрованих біографій великих українців. От спочатку так, на форзаці тут карта України, хто де народився. Є, звичайно, такі, які народилися далеко за теренами України, тобто такі, як там Скоропадський. Там ви знаєте, що він народився в Німеччині. Квітка Цисік в Америці, Білл Кліттон так само в Америці, там, ну і багато хто інших. Параджанов, звичайно, що теж у себе на батьківщині. От. Але як би там не було, цю людину ми вважаємо яскравим представником української нації. Ну і, звичайно, що є портрет, цікаві якісь там випадки з життя. Тобто це не банальна історія. В цій історії немає таких штук, як зазвичай, от ще пам'ятаю, з часів Савка, для того, щоб просто забити багато тексту, і щоб книжка здавалася товщою і визначнішою, що говорить. Це видатний українець. Я сподіваюся, що ви зразу відгадаєте, про кого я говорю. Видатний українець, про кого знає кожен з нас, який зробив величезний внесок в розбудову нашої держави. Кожний подвиг якого ми пам'ятатимемо буде вічно. Тобто таких от пустих, галімих, нікому не потрібних фраз в цій книжці немає. Тобто ми конкретно згадуємо, наприклад, там того самого Котляревського. Тобто, звичайно, що я там шаржист, хороших фізіогномік і знаю, і уявляю собі, як приблизно Котляревський може посміхатися. Тому тут він, я, звичайно, його так швидко вам не знайду, тут він посміхається, тому що людина, яка написала «Енеїду», не може виглядати з таким смурним обличчям, тому що здебільшого і навіть пам'ятник якось відверто скажучи, виглядає досить аж занадто серйозно. Він там маленький. Що? Він там маленький. Тут у нас маленький. Якраз от виходить, що чому я тут змалював його маленьким, бо це дуже цікава людина, тому що ще навчаючись в Бурсі, якщо ми уявляємо Бурсу тих часів, то це, звичайно, там хто викладав? Попи. Вчили вони нудну латину. І нудного Вергілія, знову ж таки, вони вкотре мали декламувати на пам'ять Трою, так? Я маю на увазі Енеїду, ту Вергілівську. От. І, звичайно, цей хлопець проводив тоді на той час такі, можна сказати, стендапи, можна так сказати. Тобто під час перерв він збрав своїх одногрупників. І українською мовою, звичайно, з такими приперченими словечками, майже з матами, звичайно, то в той час не так матюкалися, от, декламував свою українську Енеїду. І, звичайно, що хлопці покатом падали на підлогу, сміялися від цього. Звичайно, що це був тільки початок, потім, вже коли він став військовим, як кажуть, в гусарському обществі, коли збиралися дами і гусари, він теж декламував її. Тому що, і ви ж знаєте, що вся військова знать Російської імперії була вихідцями, як би там не було, з нашої території. Ну і, звичайно, що таких історій тут вистачає. Починається вона з самої такої особистості. До речі, тут, мабуть, було 5 запитань чи 6. Да, за Ахілом. Справа в тому, що дуже багато хто питає, чому починається все, невже Ахіл українець. Тобто, от. Справа в тому, що хто вже має книжку, всі знають, що Ахіл народився зовсім неподалік від Керчі. Тобто він і в юності тренувався на Тендерській косі, там, де, до речі, живуть єдині в світі, досі живуть. Всупереч тому, що там вже зараз москалі, все одно вони живі. Єдині в світі коні, які можуть пити солону воду і з моря прямо, і вгамовують свою спрагу. Ну і за легендою, звичайно, Ахіла виховував кентавр Херон, птиця Фенікс, ну, але реально, по суті, він просто на випередки бігав якраз по Тендерській косі, по нашій рідній Тендерській косі, на випередки з цими от мустангами. Тобто він не грек,
це кімерлієць, тобто наш пра-пра-пра-пра-пра-пра-пра-пращур. От, тобто його, по суті, можна відносити сміливо до прадавніх українців. Це наша земля і це наша історія. І так само ця вся історія і складається якраз от з таких людей. Можливо, вже і питання якісь є. Та ви про Амазонку ще є. А, про Амазонку, до речі, да. Питання справа в тому, що дійсно під час Троянської війни, бачите, вже є люди, які знають, тому що в них книжка є з найнаших. Під час Троянської війни був, якщо ви знаєте, в якому стилі приблизно проходила боротьба, тобто, звичайно, що, як то кажуть, галитьба билася з галитьбою, але були і елітні вояки. Тобто, всі знають про битву Ахіла з Гектором, хто в ній переміг, але так само до того був і двобой Ахіла з Амазонкою. Я не вимовлю це слово. Псехі, коротше, там таке от ім'я із семи слогів. Коротше, я занадто хвилююсь, щоб сказати це ім'я. Справа в тому, що амазонки, потім далі я про них розказую вже в наступній статті. Тут конкретно про царицю Амагу, сарматську царицю. От, але якраз на північному Причорномор'ї були сарматки. В якийсь час їх називали косачками, і роксолянами, і паляницями. Тобто амазонки того часу брали участь в Троянській війні. І от під час двобою Пентеселея, хопа, я це сказав. Під час двобою Ахіл вбиває, ви навіть можете це перевірити, ця інформація є і у Вікіпедії, він вбиває цю дівчину, і коли вона помирає, він начебто в неї закохується. То хочу сказати, він що, некрофіл? От закохується в труп. По суті, він війшов в такий глибокий депрес і дійсно плакав, тому що він вбив свою землячку, по суті. Тобто людину, яка була зі сторони. І якщо ви знаєте, що сам Ахіл за часів Троянської війни тричі намагався не брати участь в цій війні, от він відчував, що троянці, знову ж таки, там великий герой Еней, так? Він же ж та якраз в цей час в Трої. О, дякуємо за музичний супровід. От, і та так, давайте. А як ви вважаєте, цю війну можна назвати громадянською війною? Нашу війну зараз? Оцю війну російсько-українську? Троянську війну. Троянську війну? Ваше визначення, що це було за війна? Ви знаєте, будь-яку війну, якщо є зовнішній агресор, громадянською будь-яку випадку називати не можна. Громадянськими війнами можна називати війни між римськими цезарями. Оце можна з політичні війни між собою, де йшли легіони Цезаря Юлія, наприклад, там на Помпея. Це можна назвати громадянською війною. Навіть громадянську війну, яку ми звикли минулого століття в 20-х роках, це теж не громадянська війна, це російська окупація, радянська так само. Просто воно зазвичай зсередини підігрівалося і руйнувалася наша держава усякими цими робочими пролетарськими гуртками і всього іншого. А ви текст саме писали, чи може з братами Капланова допомагали? Ні, ми самі. Тобто зазвичай ми це робимо спільно з Наталією, моєю дружиною. До речі, от. Я сподіваюся, що вона знайде в собі сили і вона встане, тому що вона, чесно кажучи, от виходить, що цей довгий шлях. Цей довгий шлях з Рівного до Запоріжжя ми продолали, чесно кажучи, дуже важко було їхати. От, але класно, і відчуваємо, що зробили це не дарма. Тобто ці тексти зазвичай ми робимо разом. Ну і вона навіть допомагає дівчину мені малювати так само. Коли книга друга? Справа в тому, що над цією ми працювали 3 роки. Тобто вже були готові якісь там персонажі і збирали мені 3 роки. Але сподіваємося, що наступна вже буде наступний рік. Тому що ми вже і написали тексти, і намальовані там історії про Курбаса, про... Знову ж таки, дуже приємно. От зараз згадаю про цю людину, що... На Запорізькій землі народжений великий генерал Харунжий Марко Безручко, який в свій час визволяв нашу Рівненщину від радянських окупаційних військ. І буквально... Він
4 роки дійсно, 4 дні тому ми відзначали 100-річчя від дива на Віслі, так званого. Тобто завдяки 6-й дивізії Марка Безручка вирішилася Варшавська битва і доля, в принципі, всієї Європи. Тобто завдяки цьому вашому земляку Європа не потрапила в Величата гнилого Савка, тому що і Ленін, і Троцький, Дзержинський, Сталін, Тухачевський, Будьонний, всі були впевнені, що вони легенько як прийдуть Україну, так вони прийдуть і через Польщу, і далі вже потім там Німеччина і вся Європа буде охоплена всемірною, як це називається, мировою революцією. Але в них, звичайно, нічого не вийшло. Розкажи ще про додаток. Про кого? Про додаток, який буде. Ага, от класно. Мені дуже приємно, що адекватні люди є. Багато хто вже чекає цього, що якраз от в книжці з найнаших. Ви зразу, коли ви відкриваєте, тут карта є України, де ми такими локаційними значками показали, де хто народився, звичайно. І тут є от три герої. Це Руся Вінчестер, Марко Шпінгалет і Зиновій Несторович Шухлядко. В мобільному додатку в нас Руся Вінчестер займається тим, що за відеоконтент. Тобто, крім того, що є книжка, в нас є і відеоуроки для дітей. Тобто ми робимо мультфільми, скрайбінг, якісь там лекції, такі всякі цікаві майстер-класи. Марко Шпінгалет робить в нас аудіо розповіді з музикою для дітей, які не вміють читати, або для сліпих, наприклад, хто вже ніколи нічого не зможе прочитати. А Зиновій Несторович Шухлядко — це той професор, завдяки якому ми будемо проводити тестування, екзаменування, вікторин. Тобто ви зможете разом з тим і перевірити свої знання, і разом з тим і виграти якісь призи, які ми щоразу проводимо на нашому порталі «Знайнаше». Крім того, що є книжка, звичайно, що я не думав навіть, що воно так круто піде, але пішло дуже добре. І скажу відверто, ми здебільшого навіть більше іноді навіть цим гроші заробляємо. Популярна штука – це наші футболки. Зараз на мені футболка не така, і на Наталі теж не така. Тобто з'явилися футболки. Я знову ж таки почну спочатку. Я народився в травні. Як і в травні народився, до речі, Святослав Хоробрий, який у вас там от стоїть ближче до Дніпра. От, і мені захотілося зробити для себе футболку. Святослав Хоробрий, народжені в Славні, Хоробрі і Слав. Я зробив цю футболку. Виявляється, що і барабанщик гурту «Твінта» так само народився в травні. Наш водій, мій сусід, кум, брат, сват. Мені довелося і зробити футболки для них. Тобто вона розповсюдилась, ми виставили, і на всякий випадок декілька футболок в інтернеті, вони зразу швиденько розійшлися. Прийшов місяць червень. А в червні у нас там, наприклад, там Іван Богун, дуже відомий для всіх красунчик, звичайно, сексі-мен, і тому народжені в червні каханці майстерні. От, ця футболка стала ще більш популярною. Народжені в липні в бою непохитні, це наш непереможний Атіла, і так далі, так далі, так далі. І так ми замкнули все коло. І скажу відверто, звичайно, що в Запоріжжі не так сильно популярна чомусь, але весь Харків чомусь і вся Західна Україна, дуже часто на концертах ми бачимо людей, які ходять в цих футболках навіть цілими сім'ями. Тобто така лише. Можливо, ще якісь запитання? Давай. Мені мать недавно дала прекрасну книгу. Я так рад успел посмотреть, Буравьяну. Вы отталкивались от цели, вот, допустим, я не сдавать в этом году ЗНО, и мне она лично будет очень полезна в том плане, что мне сдавать ЗНО по истории Украины, это довольно Дивіться, оце от хлопчина, я так зрозумів, він ще вчився в школі. Але в нього книжка вже це є. І в нього питання, так що всі почули. Можливо, хтось вже забувся російську мову. Він спитав, чи, ну, звичайно, привіт. От наші земляки підійшли. Що? Про ЗНО. Да, питання було про ЗНО. Чи, тобто, звичайно, можна користуватися цією книжкою під ЗНО? Звичайно. Це не підручник. Скажу відверто, що в цій книжці немає сухих дат і фраз, що той-то гетьман народився там-то, гетьманував з такого-то по такий-то час, війна почалася там-то і там-то. Саме головна мета цієї книжки, і чому я всіх намалював, і всі вони різні, і всі вони цікаві,
Саме головне завдання, щоб ви, молодь, щоб я вас з вуха притягнув до української історії і щоб ви зрозуміли, що вона дуже цікава. Чим, щоб ви відрізняли, чим відрізняється Вербицький від Щербицького? Портника від Портнова, вони начебто так от, да, але це зовсім інші люди. І вони зовнішні, тому я їх і малюю, і викладаю в соціальних мережах, щоб, щоб ви хоча б розрізняли і бачили, що у того була борода, у цього бакенбарди, цей був трошки пухнастіший, цей був більш худіший. Тобто, перш за все, ця книжка, скоріше, каталізатор, щоб притягнути за вуха дійсно молодь, і щоб вони зразу могли такими коротенькими оповідями розрізняти і вояків, і художників, і поетів українців, як запам'ятати, як вони зовнішньо виглядали, і знову ж таки, шкода, що ми цього зараз не покажемо на екрані, ми робимо мультфільми, і здебільшого, для того, щоб воно було весело, ми робимо так звані історичні анекдоти. Тобто, я сподіваюся, що, можливо, ви бачили, наприклад, один з самих популярних анекдотів – це про Анну Ярославну, жінку Генріха І, французького короля. То якраз от історичний анекдот в тому, що вона в черговий раз от повертається з Києва, з, звичайно, від батьків, з оберемком книжок з бібліотеки Ярослава Мудрого, з продуктами, ну і, звичайно, куском сала. Вона цей кусок сала кладе на стіл, і Генріх І зразу його пре цілий в рот, і вона йому каже, а він в цей час, звичайно, та, перескаку, він в цей час придумує назву для своєї столиці. І він знає, блін, Ліон є, да, там Ніца вже є давно, там вже Ганнібал. А як же ж назвати столицю Франції? От він начебто придумує, придумує, і тут хопа, сало. Він починає його впихати, і вона йому каже, блін, Париж! І він, о, класно, Париж! Насправді анекдот правдивий, тому що ми з Наталією тричі були в Парижі, і столиця Франції дійсно так і називається. І така сама, такий самий анекдот про Святослава Хороброго, до речі. Є такий анекдот. Уявіть собі. Ой, дуже дякую. Я його зновлю. А це, я так помічаю, що це в Запоріжжі як мода така. Да? В день їздять велосипедисти, а ввечері починають такі бики їздити на автомобілях і слухати російський шансон. Да? Відчувається. У нас ця штука вже пройшла 10 років тому. От. І анекдот про Святослава. Уявіть собі, що Організація Об'єднаних Націй, проходить чергова сесія, і надається слово спочатку Російській Федерації. Російська Федерація починає там виступати і говорити, що а і взагалі ніякої країни раніше не було, це вся територія завжди відносилась до Російської Федерації. І тут надається слово Україні. Він каже, я нічого говорити такого не буду, я просто розкажу про нашого князя київського Святослава Хороброго. Черговий раз, коли він йшов на хазарський каганат, він був втомлений після чергової битви, тому вирішив скупатися в Вітіль ріці, ви знаєте, як вона зараз вже називається. Він роздягнувся, поклав свій шолом, плащ, свій меч, і поки він мився, кляті москалі, і тут Чуркін вставляє, ніяких москалів в то время і не було, от і я про це. Ну, це звичайна така штука, щоб просто заманити, це просто звичайні анекдоти для того, щоб молодь дійсно зацікавити українську історію, бо насправді наша реальна історія і українського війська, і українських митців, вона просто феноменальна. Єдина проблема, що всі ці часи і радянської окупації, і окупації Російської імперії, вся ця історія або приховувалась, або знищувалась, або робилася якоюсь такою смішною і недолугою, начебто це історія якихось там шароварників, які дійсно весь час їдять сало, п'ють горілку і закусують її перцем. Давай. Повернення, отак, ще до вашої книжки, можна мапку, інфографію. Відкритий там, де ви. Ось я бачив, що на сходи, да, дуже мало. Так, о, до речі, дуже так цікаво. Ні, це справа в тому, що це, якщо ви бачите, це книга перша. Я сам з Західної України, тому своїх героїв дуже добре знаю. Хто де народився, тобто, звичайно, поки що, ми не дарма заїхали в Запоріжжя,
щоб дізнатися. Ми вже знаємо про Марка Безручку, який народився, бути, мені здається, да, народився в Токмаку. І сьогодні, до речі, сталася дуже цікава історія. Підійшов хлопчина з Одеси, і він теж задав це питання. Я не зрозумів, що таке, чому нет нікого із Одеси? Ну, так, я кажу, ну, будь ласка, запропонуйте, кого ви своїх земляків, величних українців, знаєте, щоб ми вставили його в цю книжку. Ну як, Мішка Япончик. Більш нікого він не знає. Тобто, в будь-якому випадку, якщо... тобто цей проєкт не дарма називається «Знай наших», і ми охоплюємо всіх активних, можна сказати, мешканців, громадян, повноцінних громадян України, які цінують історію свого краю і допомагають нам в цьому процесі, тому що ми все осягнути не можемо. Бо відверто скажу, я так само не професійний гіперсуперісторик. Тобто я займаюся цією справою, тому що відчуваю, що ми програємо гібридну війну. І якщо зараз я вже не буду... Тобто ми планували, відверто скажу, цю книжку от товщина от настільки. Тобто цих особистостей в нас вже зібралося 240. Ця карта була б вся забита, звичайно, українцями. Ми просто відчуваємо, що цю штуку робити треба зараз і видавати, і розповсюджувати їх серед громадян, особливо серед дітей, вже треба зараз. Тому що війна не те, що програється, вона вже давно програна. І ви це розумієте, помічаємо. І тому, відверто скажу, ми працюємо і день, і вночі, і я, і Наталя, ми майже не відпочиваємо. Вона програна. Ні. Насправді вона програна. Ну, давайте будемо чесними. Справа в тому, що підніміть руки, хто знає гурт «Атвінта». Блін. Це не ті зібралися. Все спортились. Давайте спочатку. Бо справа в тому, що дуже часто я свої лекції, до речі, чомусь тут так не почав, тому що не знаю чому. Не той регіон. Да, не той регіон. А зазвичай, коли я, наприклад, на Західній Україні, навіть серед пластунів або там нацальян, патріотичної молоді, починаю говорити вам, извините, пожалуйста, я, ну, дівчонки, пацани, я надіюсь, що ви мене поймете. У мене папа офіцер, мама учительниця. Всю свою життя я їздив Україною, колісів. От мої двоюродні сестри, вони із Запорожжя, ну, вони із Токмака, теж русскоговорящі. І я точно так же учився в русскоговорящій, русской школі. І мені по-українськи говорити дуже тяжело. Ясно, що контент – це український, патріотичний, але буду говорити по-русски. Можна? Можна. Я розвертаюся і уходжу. Вертаюся, звичайно, кажу, ну ви дебіли, ребята. Знову ж таки, мова – це найпотужніша наша зброя. І так само в Запоріжжі. Намагайтесь все ж таки говорити рідною українською мовою і відстоювати своє право, щоб вас обслуговували тут, в Україні, українською мовою. І ще треба сконцентруватись більше на Ютубі, тому що поки діти ростуть і дивляться Ютуб російське, це... О, до речі, класно, що ти нагадала цю тему. Справа в тому, що так само ситуація просто анекдотична була. Нас колись з Наталією запросили рівненські наші спасівці, тобто це казаки, які там б'ються, проконсультувати їх, як вести оцей Ютуб-канал. Тобто ми одні з перших, хто почали робити україномовний контент. Свій час ми і Капранових спонукали, зараз вони зірки взагалі Ютубу. І ситуація вийшла просто геніальна. Тобто ми зробили майстер-клас, як робиться Ютуб-канал, як він наповнюється. Ну і тут чекаємо, даємо, значить, казачкам маленьким і старшим тиждень, щоб вони щось зробили з контенту. І що ви уявляєте собі, у нас в Рівному, на Західній Україні приходить скільки там, 5 дітей з усього середка, і вони приходять і дають свої відео, які записані російською мовою. Почекайте, так ми збиралися для того, щоб робити український контент. І що ми почули? Ну так це ж Ютуб. На Ютубі всі на російській говорять. Тобто розумієте, така ситуація? Тобто і цей от тупік, і там на Західній Україні так само є. Тобто це величезна проблема. Ну і відверто скажу, що навіть оця, здавалось би, оця от толерантність наша, коли людина починає говорити російською, ти автоматично переходиш так само на російську, ну ти ж, блін, не агресивний придурок, ну чому, ти ж теж знаєш, і можеш говорити по-русски. От, а краще, все ж таки, хай він переходить в українську, тому що він ходить і топчить українську землю. Просто деякий час працювала няною, там був батько дітей, такий, що намагався, щоб діти вчили Шевченка, ну таке пішло.
Але вони дивилися російський ютуб, і вони всі хотіли поїхати жити в Москву. Там так класно, там такі люди просто, блін, знімають такий контент. Звичайно, що на ютубі, на відео, в кіно воно зазвичай подобається дуже класно. Я просто згадую і історію, яку дуже люблю повторювати, відверто скажу, тому що вона, можна сказати, навіть довела мене до сліз, наскільки важливий українські переклади українських мультфільмів, фільмів, які проходили в кінотеатрі. Ви пам'ятаєте, що за часів каденції Ющенка з'явився цей такий більш жорсткий закон. Всі фільми і мультфільми в українських кінотеатрах почали переводитися українською мовою. Цей переклад, я знаю багатьох з цих людей, які займаються цим перекладом, і говорили, що зазвичай, наприклад, там в Росії середній фільм перекладається 2-3 дні. В Україні це робиться тиждень або два. Чому? Тому що вони кажуть, це стратегічна зброя. І я своїми очами, своїми вухами чув і бачив, наскільки ця зброя потужна. У нас був концерт в бувшому Цюлюпінську, в сучасному Валєшка. Ми приїхали на якісь джиперські ралі гуртом грати. Саундчек, тобто проба звука, був десь зранку. Ми відчекались, місто невеличке, куди себе всунути, ми не знали. Спати не хотілося, ми думали, підемо в кінотеатр. Пішли в кінотеатр, і якраз був мультфільм «Мадагаскар». Подивилися мультфільм «Мадагаскар», і тут просто геніальна сцена. Стоїть тато російськомовний, біля нього дитина. Він курить, одночасно говорить по телефону, а його доня дергає його, значить, за штани і питає: «Тату, скажи мені, будь ласка, ну зебра, вона свійська тварина? Зебри до свійських тварин належать чи не належать? Тато, скажи, належать чи не належать?» Він якраз по телефону говорить: «Та не належать, не належать». І ця ситуація, я розумію, що вона схожа на ту саму, як і сталася зі мною. Справа в тому, що вся моя сім'я, бо мій тато військовий з совітської армії, вся сім'я, хоч ми з Волині, були російськомовні. Тобто я закінчив російську школу, перші курси так само вчився російської мови. Але моя дитина пішла в садочок, і коли вона з садочка повернулася один, другий, третій раз, і тато, тобто і мій тато, і маємо, і дідусь, і бабуся, і тато, і мама, і потім вся сім'я почала говорити українською мовою. Тобто можна сказати, що отакий от різкий переход на україномовну родину зробила наша доня. І тобто і ця штука, відверто кажучи, мені дуже подобається. А ви потім всіх інших готуєте? Ну так, зараз я як з тобою вийшло. Тобто, звичайно, що на концертах, на презентаціях я веду себе начебто більш агресивно. От, але це дуже часто спрацьовує, це класно. Давайте ще запитання. Скажіть, будь ласка, ще будуть казки прокладатися на музику, такі як Рівка? А ви маєте на увазі Рівку? Справа в тому, що це проєкт нашого Рівненського лялькового театру. Ну, зробили ми це спонтанно. Тобто у нас минулий рік був дуже наповнений стосовно гібридної війни. Чому скажу, що вона програна? Тому що ніхто ж, наприклад, не знає, от декілька людей тільки знають, що ми там зробили, наприклад, робимо музику для лялькової вистави. Цю подію, як би ми самі не рекламували, не буде більше 50 тисяч переглядів на ютубі гурту «Атвінта», тому що по телеку нас не показують. Бо, як кажуть на каналі М1, ми занадто українські. Кстати, Рібку показали на дитячому каналі. Правильно, це є. На малятку це єдиний канал, який показує гурт «Атвінта» зараз, на даний момент. Є люди, що нас бачать, це здорово. І стосовно гібридної війни, я маю на увазі, що ніхто ж, наприклад, не знає, що гурт «Атвінта» зробили саундтрек для мультфільму «Ласкатон» з творами Василя Симоненка. І ця подія вже відбулася як рік. Ні мультфільму, ні інформації якої взагалі немає. Тому що таке відчуття, що хтось там зверху сидить і каже, так, всяке українське, тим більше, яке хоч трошки претендує на якесь там якісне, прикольне і дерегове, за яке зачіпляться діти. Таке відчуття, що тут спеціально хтось відмітає. А давайте ми краще залишимо от все ж таки от позицію, як колись, пам'ятаєте, на каналі 1+1, хтось сказав з генеральних продюсерів, так що українською мовою краще робити комедії, а якщо драма, то це краще все ж таки російською. Тобто це от, ситуація існує. І так само, до речі, в історії, бо згадав, і я про це скажу, один з улюблених моїх героїв – це
Костянтин Васильович Островський, який в свій час 506 років тому був командувачем об'єднаного литовського, жемайтійського, руського війська і переміг військо, яке 8 разів, от тут, кажеш, про нього сторінка, і це були справжні європейські лицарі. Тобто, коли, уявіть собі, там, ми живемо в Рівному, і ми знаємо, що, наприклад, там ця людина народилася в Острозі, і він з невеликим загоном, там, наприклад, там, в 50 чоловік лицарів. Це, по-сучасному, це все одно, що потужних танків «Абрамс» валить в сторону Орші. Так само з невеличкого селища Олика 5, з Плевані 2, Рівного на той час, я думаю, що не було. Тобто ця наша вся земля була територією, де жили справжні круті лицарі в латах, тобто, і вони були по 8, по 9 оруженосців, тобто ці люди жили на нашій землі. Але спеціально для нас цю історію хтось приховує і вважає, що доба Великого князівства Литовського – це історія якоїсь там Литви або Білорусі, які взагалі забули про свою історію. От, і ця історія до нас взагалі не відноситься. Насправді ці люди жили на нашій землі, говорили мовою дуже схожою на нашу, от, і про це треба пам'ятати. Ну, так я вважаю, що нас тільки козаки були. Ну так, дійсно. От, справа в тому, що так само, я відверто скажу, що і до козаків теж треба відноситись дуже критично. Тобто так само. Тобто, тому що в історії Запорізької Січі, ви ж знаєте, наприклад, історію, коли Мазепа, навіть той самий, коли ще був молодий, за наказом Петра Дорошенка, з невільниками їхав у Кафу на продаж невільників, наприклад, для турецького хана. От, і Іван Сірко взяв його полон, всіх перерізали, залишив одного Мазепу, бо він такий був самохитро зділений, як то кажуть, дуже гарно вмів виступати, захищати своє життя. І навіть Тарас Григорович Шевченко про цю штуку розказав. Так само дуже було цікавих історій козаків Костя Гордієнко часів Мазепи і реєстрових козаків Мазепи. Тобто там було теж дуже багато неприємностей таких. Я розкажу, тільки ви сильно не розказуєте. Тобто я вже знаю досить багато. У мене було навіть такі іноді відчуття, коли я читав дуже багато про Мазепу, що мені навіть здавалося, що я знаю, якого кольору, наприклад, там у нього тоді на той час, мабуть, не було, якого кольору, наприклад, там у нього були торси там 19 березня там, 1735 року. Тобто, я маю на увазі, що була навіть така історія, що коли Мазепа їхав на перші перемовини з королем Карлом XII, шведські офіцери накрили такі шатри, поставили столи і зробили, звичайно, таку величезну трапезу. То хтось з запорізьких казаків, не запорізьких, січових казаків Кості Гордієнка, це вільні казаки, тобто це не реєстрові казаки, звичайно, побачив, що є срібні прибори на столі, і схопив собі в кишеню зразу. Зауваження зробив якийсь з шведських королів, він вихопив пістолю, вистрілив йому в обличчя. Почалася зразу різанина, ледь-ледь Мазепа там їх учував. Тобто були такі деякі аж занадто дикі і радикальні люди і серед них так само. От. Але разом з тим ми маємо пам'ятати, що, наприклад, той самий Іван Богун, який у фільмі Єжи Гофмана виглядає таким розухабістим, коротше, казаком з шаблями, да, і він тільки такий лавілас, звичайно, класно і співає, але разом з тим на той час це людина, яка одна з небагатьох на території Речі Посполитої закінчив Берлінський військово-інженерний університет. Уявляєте собі? Це, тобто, і історія про нього змальована в цій книжці. Тобто Ян Казимир III недарма діставав його з казематів і казав: «Слухай, я всі твої гріхи забуду, тільки, будь ласка, в складі війська Речі Посполитої, будь ласка, валимо разом на москалів, от, і я тобі все прощу, тільки будь в рядах мого війська». Це ж тут і є. Там, де він стається в Так, в кайданах, і Казимір його запрошує підписати цю угоду. Мені зараз подобалось, тільки не пам'ятаю, або у вас, або у братів Капранова розказували, що козаки, вони як були, ну, в той же момент, як і мушкетери, і вони так само стріляли, вони не були просто... Так, та справа в тому, що ми, так само звикли, звичайно, що козаки — це в шароварах, з шапкою, тут з шликом величезним. От, насправді
козаки на той час виглядали так само, як звичайні європейці. Тобто, здебільшого, козаки-мушкетери так само носили широкополі шляпи, і не дарма, тому що шляпа, ну і знову ж таки, і гармаші так само, і навіть спір'ям, тому що шляпа, щоб не стріляти отак, типу, да, бо якщо без кепи, щоб, коротше, сонце не... Тобто вони зазвичай, ці всі штуки, вони мають не просто естетичне, а цільове практичне значення. Тобто вони виглядали як звичайні європейські вояки. На той час, от зараз ж ми не можемо відрізнити, наприклад, здалеку ізраїльського вояка, українського, американського, там, наприклад. Ну, звичайно, москаля ми побачимо здалі. Тому що від нього смердить за місцем. От. А сучасні вояки, вони здебільшого одягаються однаково, тому що вони носять однакові найпрогресивніші броніки, які випускаються, наприклад, там. В Ізраїлі кевларові шоломи найкраще роблять там, наприклад, там в Швеції, класні автомати, наприклад, там системи М1, М2, да, в Америці. Ну, тобто я приблизно так сказав. Ну, така от ситуація. Будемо закінчувати, чи ще запитання якісь там є? Не закінчуємо. Що ще сказати? Давайте. Чому Чернігів буде чи ні? Що що? Якось дівчатам перемажити футболок. Звичайно. Серед футболок, ну, я сам чоловік. Звичайно. І відверто скажу, що у нас навіть серія футболок оцих от «Слава Україні, героям слава». Тобто є і хлопчик, і дівчинка, то дівчата одягають на себе хлопчиків, і це нормально. А от хлопчик на себе дівчинці не вдягає. Тому дівчат у нас менше. Все ж таки, тобто, зазвичай після сексу так часто буває, що дівчина вдягає чоловічу сорочку. От, але чоловік, щоб, а чоловіки все одно блузку жіночі не дяг. Але дівчата у нас з'являються. У нас є Анна Ярославна. На люди є і чоловік, і жінка. Так, є вже варіант. Тобто цей рік ми помаленьку, знову ж таки, звертаємось до вас за допомогою, якщо ви ще згадаєте величних українок з Запорізької землі, будемо вам дуже сильно вдячні. Але ця українка там ще таки була, то крій. Що що? Крій. Ні, не крій, просто зараз саме головне, щоб... наша саме головна мета, якби, щоб людина, носячи цю футболку, пишалася тим, що вона, наприклад, народилася в один місяць, там, Святославом Хоробрим, Василем Чучупакою, Василем Вишиваним, Іваном Франком і іншими. Тобто так от. Ну що, мабуть, на цьому будемо закінчувати. Леся Українка дуже войовничо виглядає. Ну, справа в тому, що, бачите, питання, що Леся Українка дуже войовничо виглядає. Справа в тому, що мій тато народився в селі Запруддя Волинської області, де Леся Українка надихалась написанням лісової пісні. І про рід взагалі косачів, сангушків, каширських, лицарів литвинської доби. До речі, треба правильно казати литвинська, не литовська, тому що от є Литва. Литвини – це от сучасні білоруси, до речі. І північні українці. Тобто території, звичайно, постійно мінялися. От. І це можна сказати, що теж золота доба розвитку нашої держави. Князь Ольгерд доходив аж, і Вітов так само аж доходив до нашого, до самого Чорного моря, недарма біля Хаджибея, сучасної Одеси. До речі, якщо ви, я сподіваюся, ви знаєте, чому Одеса називається Одесою, а не Хаджибеєм. Тому що її засновували дюк, да? Він сам француз. Якщо Одесу написати, прочитати навпаки, це французькою мовою означає «є вода». Тобто вони знайшли нарешті пристань, де в місті невеличкім Хаджибеї, де є досить води, і вони так думають, опа, є вода, перевернемо, о, виявилось два, і там не дарма дві букви «С». Одне слово закінчується на «С», і наступне починається. Тобто чим раніше одесити зрозуміють, що ця штука історична склалася так, і краще все ж таки повернути свою старшу назву. І Одесі, ці бікборди навіть нас в Рівному висять, що Одесі, начебто, 250 років, за часів Потьомкіна і Екатерини II, то, відверто кажучи, стає просто соромно, що у вас історія набагато глибша, і було б непогано, щоб ви її знали. О, а чого я почав про Одесу говорити? Я не знаю, я вже забувся. Тому в мене таке буває. Я починаю, начебто, говорити по темі, а потім відбудусь не по темі. А, про Лесю Українку, точно. І справа в тому, що Леся Українка, до речі, ця штука тут теж трошки намальована, тут намальована і Леся Українка, вона намальована в обладунках
з своїм товаришем грузином, який, до речі, подарував кінжал, а тут швидше набагато я знайду перший європейський з'їзд європейських монархів у місті Луцьку. Він відбувся за часів литвинського князя Вітовта, який готувався до того, що він стане європейським королем. І тоді туди зібралися всі європейські відомі монархи. Був і папа, знову ж таки, був і Конрад Мазовецький, тобто це Конрад ордену лицарів хрестоносців. Так само, і, звичайно, був і Василь III. От, тобто я маю на увазі і російський цар. От, і в Луцьку на той час і був, знову ж таки, і прадід Лесі Українки, герцог Косич. І кажуть, що герцеговина, до речі, от назва самого цього місця і держава, яка зараз називається Герцеговина, Боснія, тут Герцеговина, то свій час це була його помісна територія. Я, звичайно, що поки що тільки дізнаюся цю історію, от, але якщо паритися, в українській історії дуже багато є цікавих фактів, і це, відверто кажучи, дуже круто. І ми от кожного дня навіть з Наталією, спілкуючись навіть з людьми, коли ми їздимо, дізнаємося ці нові факти, перевіряємо їх, і, як то кажуть, кожного дня, м'яко кажучи, офігіваємо, я скажу так. Тут остання історія, вона, до речі, схожа, я впевнений, що багато, можливо, хтось із вас проходив ці історії. Тут є Лесь Даній, один з учасників революції на граніті. І завершується ця історія нашим другом, спільним з Наталією, він сам з Рівненщини. Але ми дуже сильно захотіли його сюди поставити, тому що ця людина просиділа в буцегарнях Лукенівки, борючись з режимом Кучми. Звичайно, мені не дуже хотілося малювати людину, яка там, яку катують кучмівським режимом, а згадали історію, яку багато хто, можливо, з вас переживав, або ваші батьки. Справа в тому, що коли його приймали в піонери, за день до цього він зустрівся зі своїм двоюрідним дідом. Так? Двоюрідний дід, який був упівць, і упівцем, і розказав йому, що ти от вступаєш в піонери, а я от тобі розкажу, що я взагалі-то в твоєму віці був зв'язківцем в загонах УПА. І розказав, де я, потім він згодом і воював, звичайно, йому було там 16-17 років, взяв в руки зброю, залишився живим, от, і він подарував йому значок, зуб, це якийсь там 89-й рік, залізний тризуб подарував йому ще в тому часі. І от цей хлопчик знімає цю октябряцьку. А, ні, стоп, його приймали комсомольці. Тобто він був піонером, і в нього був цей піонерський значок, він зняв піонерський значок, повісив цей тризуб. І от з цим вже тризубом, звичайно, вже починалася перестройка, гласність, плюралізм мнінь. От, і ця людина з піонерським галстуком, але з тризубом, прийшла на лінійку, щоб йому вручили комсомольський квиток, комсомольський значок. І тут директор школи бачить таку фігню, він падає просто, втрачає свідомість. Голова піонерської організації, комсорг, там всі, як то кажуть, вафіги, оце, як я говорив. От, були величезні неприємності, але зрозуміло, що... Чому цю історію ми згадуємо? Тому що дуже часто говорять, що от 15 років наша молодь, вона ще не зріла бути політично грамотними якимись. Обирати, розбиратися в політиці, для них це ще зарано. І от історія яскрава, 15 років, але дитина в такому ще зашореному, крутому радянському совку має свою позицію і сміливо не стає комсомольцем.
А мені ще цікаво, а ви з братами Капранами співпрацюєте? Просто вони написали книжку про двох українців патріотів, Тіпа, а другий... Вілл Хасевич. Так, і ви написали. Мені цікаво, ви одночасно чи хтось надихався? Ну, доведеться розказати, я розкажу вам про це. Справа в тому, що ми з Наталією надихнули братів Капранов на написання цього твору. Тобто у нас тут є в цій книжці про цих двох героїв написано, тобто це у нас, зараз ти там допоможеш мені, на якій це сторінці, якщо їх не відкрили? Там за слоника. О, дивіться, це Ніл Хасевич, це мій земляк, він народився за 15 кілометрів від Рівного в селі Дюксен. І це художник-пропагандист часів Другої світової війни. Тобто це повстанець, потужний, дуже, дуже крутий. Я сподіваюся, що хтось з вас знає все ж таки цю людину, бо завдяки цій людині світова спільнота знала про те, що загони УПА в 51-му, 52-му, 53-му, навіть в 60-х роках продовжують свою війну з радянським режимом. Тобто його відтиски дереворитів, це такі гравюри, штампи пропагандистські, дійшли в Організацію Об'єднаних Націй. От. І крім того, є ще така особистість, це Білл Титла. Це американський художник, який, він аніматор, він працював на студії Уолта Діснея. І завдяки йому Уолт Дісней, до речі, отримав цих от 7 Оскарів, якщо ви знаєте, великого Оскара і 7 маленьких, які він отримав за мультфільм «Білосніжка і 7 гномів». Тобто якраз цей людина, Володимир Титал, він сам з Тернопільщини, він придумав цих от 7 гномів, він придумав слоненятко Дамбо і Карабаса в американському мультфільмі «Пінокі». До речі, я ще розкажу таку цікаву історію. Справа в тому, що якщо ви бачили старий мультфільм 47-го року, да, здається, це слоненятко Дамбо чи якось там, то сам Білл Титла був дуже сильно, як то кажуть, там кричав «Евріка», і був дуже великому захопленні, коли за сюжетом йому сказали, що коли слонятко, ви пам'ятаєте цього слонятка, да, він літав за допомогою крил, вух, от, і коли він перший раз виходив на манеж цирковий, то він наступав на свої вуха, і вони тоді з своїм другом машенятком ніяк не знали, як ці вуха йому заховати. І тут Білл Титла згадує, йо-моє, треба зав'язати їх так, як у Солохі в вечорах на хуторі без діканьки, так? Як зав'язують його українські жінки. І ця штука помітна, до речі, якраз в мультфільмі, тобто в тому старому мультфільмі, не в 3D-шному, вже сучасному, а в тому, який намальований Білом Титлою, це слонятко, у нього так зав'язані вуха. І якраз от ця історія, справа в тому, що ми хотіли з Наталією спонукати написати Капранових сценарій до фільму. Тому що ця людина народилася недалеко від Рівного, а кат, який керував операцією по знищенню Ніла Хасевича, тобто НКВДист, який все своє життя прожив в центрі міста Рівного, якого я бачив під час концерту в нас на День Незалежності, коли ми в черговий раз там грали концерт, і я от бачив його на балконі і кричав там: «Люди, дивіться, оцей дідок з нами не співає», і він ховався. Тобто я точно знаю, тобто ми всі знали, він живе в престижному районі в нас. Коли Вахтан Кіпіані, до речі, робив сюжет на телебаченні про, боже, я забув, Стекля, так? Про полковника Стекля. Треба десь бігти? Ну, треба нам бігти. Просто розкажи про Капранових, і потім збирати. Так, хорошо. Да, тому що я знову ж таки, щоб я не забувся, ми вас потім запрошуємо всіх на наш стелаж придбати книжки, я там кожному підпишу їх, або у нас попав включити тут є. От, то Капранови вирішили, от якраз інформацію вони знають про Білла Титлу, про Ніла Хасевича, двох художників, які, до речі, я впевнений, що вони там зустрічалися на Варшавській виставці, і Білл Титл запрошував Ніла Хасевича в Лос-Анджелес. От. Але на той час Ніл Хасевич сказав, я мушу залишитись своїм народом. І оці от дві долі цих двох художників тоді розійшлися. Той став відомим, успішним, крутим художником-аніматором на студії Уолта Діснея, а цей загинув під Рівним в Криївці. Його там рознесло гранатами, які НКВДисти закидали в Київ. Ну,
Мабуть, на цьому будемо закінчувати. Можливо, ще якісь там запитання є останні, давайте я відповім. І ми помаленьку будемо, мабуть, що рухатись, чи я не знаю, що ми там. Я не знаю. Давайте ще. Лоскотон. Цар Плаксій і Лоскотон. Але ви його не знайдете. Справа в тому, що я не можу зрозуміти, чому він досі не з'являється на каналах дитячих, на мультфільмах. Так він вже знятий? Він знятий вже рік, як знятий. Тобто ми рік тому написали музику для нього, анімація зроблена. Анімація, знову ж таки, зроблена сином Сахалтуєва, режисер, дочка Сахалтуєва. Сахалтуєв – це Рада Сахалтуєв, це людина, на яку я свій час молився. Це той, хто намалював доктора Іполіта, Врунгеля, цього, Остров Сокровищ. Тобто, і цього мультфільма зараз досі немає. Тобто, звичайно, дуже. Саморозом. Дуже дякую вам за увагу, будемо закінчувати.